поступило повідомлення від їхніх родичів, що їх нема. Знайшли їхню машину біля лісу, взяли у родичів телефони і питались дзвонити. І вже орієнтовно десь в 11-й годині вийшли на зв'язок. І вони сказали, кажуть, орієнтовно їхнє місце знаходження. І вже від цього почали працювати і знайшли їх. Вони весь цей час були поза досяжності, потім мережі? Так, да, не було зв'язку. Ну, один телефон знаходився в автомобілі їхньому, а то був зв'язок, то пропадав. Їхній автомобіль знаходиться по цій дорозі вниз 2 кілометри, а знайшли їх в глиб лісу, десь туди кілометра 3 і 3 вліво, ну десь орієнтовно, тобто з цього місця десь кілометрів 5, а до їхнього автомобіля, якщо по дорозі, то взагалі у нас виходить 5,2-7 кілометрів. Сергій! Орієнтовно вказали, де вони можна знаходитися, як вони йшли, і що вони розпалили багаття. Ну, як ви бачите, що погодні умови не дозволяли пересувати швидко по лісу, тому що мокре болото, і туман, і диму від вогня не було видно. Але завдяки, що були залучені також працівники лісгоспу і ТУМР, які орієнтуються на місцевості, було, я ж повторяюсь, було встановлено їхнє місцезнаходження орієнтовно. І спільно з працівниками ЖМВС, нашими підрозділами, було їх вивезено з лісу і передано до працівників швидкої медичної допомоги. Відносно них ніякі протиправні дії не вчинялися, вони просто заблукали. Всі вони були здорові, живі, ніяких тілесних ушкоджень ні від кого вони не отримували. На даний момент їм надана медична допомога і вони вже прямують до міста Чернівців.